Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 17 травня, вівторок. Це 810-й день анексії Криму. Заступнику голови Меджлісу Ільмі Умерову винесли попередження. Зранку до нього прийшли троє поліцейських із попередженням у порушенні законів Росії та організації мітингів. Однак Умеров свою провину не визнав і попередження не підписав. Він пояснив, що завтра покладуть квіти до меморіальної дошки на вокзалі та проведуть молебен. Жодних мітингів не заплановано. Вчора із подібним попередженням прийшли й до голови Красноперекопського регіонального Меджлісу Санії Аметової. Дело в том, что в этом предупреждении моя фамилия проходит как организатор массового публичного мероприятия. Я возмутился, сказал, что в этом году региональный Меджлис принял решение не обращаться в структуры власти, потому что все равно будет отказ, и решили не проводить мероприятие, которое называется митинг, все равно уже 2 года не проводили, потому что запрещают. И решили провести 2 небольших мероприятия. Когда я уже текст этого предупреждения пытался прочитать, вернее, я его прочитал, но там везде, где речь идет о каких нарушениях идет речь, стоят прочерки. То есть никакие мероприятия, на самом деле, они тоже не знают, какие мероприятия кто планирует, но пытаются кого-то предупредить. И этим кто-то оказался почему-то я. Я отказался подписать предупреждение, но они ушли. Не знаю, какие действия с их стороны будут завтра. Будут ли они препятствовать проведению молебна и проведению возложения цветов. Ну, если бы я подписался, это я бы согласился, что я выступаю в роли организатора массового мероприятия. Вчера отдел терроризма и экстремизма принесли мне Саютин Артем Александрович, принес мне предупреждение на дом. Предупреждение было написано, я полностью не прочитала, я только там несколько это прочла. Там, значит, если я провожу митинг, значит, о чем я должна знать, что мы не должны делать. И в последнем абзаце было написано, что Меджлис крымско-татарского народа признан экстремистской организацией, и Курултай тоже. Если я, значит, в своем выступлении после решения суда, если решение суда будет положительное, и я в своем выступлении скажу о том, что употреблю слово Меджлис или Курултай, значит, меня привлекут к ответственности. Я не подписалась, потому что я не хочу предавать свой Меджлис крымско-татарского народа и Курултай. Окупаційна влада Криму заборонила проведення траурного мітингу до Дня депортації. В селі Воїнка Красноперекопського району активісти планували акцію на місці меморіального комплексу, але їм запропонували приєднатися до проросійської акції пам'яті. Активісти відмовились. Вони оскаржили рішення Воїнської сільради в суді, але суд теж не задовольнив прохання кримських татар. 12 мая мы принесли второе согласование о времени проведения массового мероприятия. Сельский совет. Потом мы получили отказ. Они сказали, что в это время у них тоже будет проводиться мероприятие, и вообще уже она не может нам выдать эту площадь. Мы лишних проблем не надо. Это нам так ответила глава сельского совета. Потом мы решили подать в суд. Мы написали исковое заявление. Сегодня 12 мне позвонили и сказали, что 13:00 состоится ваше заседание суда. Мы приехали, прошел суд, значит, и вынес такое решение, значит, что отказать. И вот сейчас я хотела бы прочитать еще доводы вот этого суда. Не находит оснований считать оспариваемые ответы незаконными ввиду несоответствия уведомления о проведении митинга, требований статьи 7 ФЗ о собраниях, митингах, демонстрациях, шествиях. Уведомление рассмотрено и выданы ответы, которые подписаны уполномоченным должностным лицом. Українські правозахисники побоюються, що російський омбудсмен не стане захищати кримчан від силовиків. За словами координатора Кримської правозахисної групи Ольги Скрипник, для уповноваженого з прав людини в Росії Тетяни Москалькової, колишнього генерал-майора МВС, політичні і громадянські свободи не в пріоритеті.
Да, она делает упор на социальные вопросы, да, и, в принципе, уводит, скажем так, внимание от кричащих проблем, в первую очередь, в сфере свободы слова, среди препятствия деятельности журналистов. Она, конечно, в двух словах говорит про обыски, но в любом случае там только с точки зрения российского, естественно, законодательства. И в целом, ну, если честно, рассматривать ее как омбудсмана для нас крайне сложно, потому что это человек системы, причем человек российской правоохранительной системы, для которых, конечно, государство будет в приоритете, чем права человека. Депортація кримських татар – це геноцид, продовжений в часі. Про це заявила історик, кандидат політичних наук Гульнара Бекірова на прес-конференції на тему «Геноцид кримських татар. Історичні паралелі». Заступник голови спеціальної комісії Курултаю з вивчення геноциду кримсько-татарського народу вважає, що її народ поніс страшні культурні втрати. Втратили мову. Певний час вона взагалі не розвивалася. Демографические страшные потери, культурные потери, потерян язык, по сути. Ну, вот в какое-то время он вообще не развивался. Масса людей находилась в таком, и находится до сих пор. Мы еще вот эти вещи какие-то не отрефлектировали, да? О том, что масса людей первые годы, находясь в изгнании, потеряв много людей, да, даже вот эти психологические аспекты, мы их не понимаем, да? И потом длительное время уже вот эта политика же геноцида продолжалась, потому что в 1956 году большая часть депортированных народов вернулась в места прежнего проживания. Крымских татар эта милость властей не коснулась. И это такой, знаете, геноцид, продленный во времени. И мы, вот эти вещи мы уже должны, психологи, исторические психологи, специалисты должны рефлектировать уже на уровне современных каких-то научных знаний. Тільки перед виступом Джамали, наприклад, 12 травня в Криму були обшуки, пов'язані з кримськими мусульманами, які планували скриту антиконституційну діяльність. От просто замислитесь, да? Скриту, приховано, а потім, значить, там насловуються різні речі. Тобто було заарештовано, потім його відпустили про підписку про невиїзд тюрмі Умєрова. Через 10 хвилин після його, фактично, затримання, коли його везли до Сімферополя, з'явилась новина на урядовому, тобто це урядове видання ТАСС, там, де Поклонська все прокоментувала. Тобто, так само, до речі, і інформаційне висвітлення було щодо визнання Меджлісу Міністерством юстиції терористичної організації. Тобто, це не кримський сценарій, це саме сценарій московський. Прокуратура Криму розпочала досудове розслідування по геноциду кримсько-татарського народу. Слідчі опитують потерпілих, працюють з архівами, вивчають праці вчених. Вже встановлено, що у травні-червні за наказом влади СРСР насильно виселили понад 225 тисяч кримських татар і людей іншої національності. Складнощі у правоохоронців виникають з опитуванням жертв депортації, хто зараз живе в окупованому Криму. Тому прокуратура просить людей самих звертатися до них через контакти, зазначені на сайті. На сьогоднішній день нами встановлено понад 150 майже потерпілих, які на даний час ще проживають на материковій частині України, і в тому числі в Криму. Основною задачею є встановити юридичний факт цієї події, задокументувати його проведення розслідування і довести в судовому порядку, що це дійсно був геноцид. Незважаючи на те, що парламент і вся цивілізована спільнота визнала це геноцидом, ми повинні це все, я ще раз наголошую, провести встановлено законом процесуальному порядку і щоб було відповідне судове рішення. І багато громадян, які вже не мають живих, їх сім'ї зможуть звернутися до держави-окупанта з метою компенсувати як мінімум матеріальні втрати, які поніс наш народ в 44-му і подальших років. Завтра, в День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, в Севастополі влаштують учбову тривогу. Ранок річниці депортації в Севастополі почнеться з виття сирен. Сирени працюватимуть годину з 10 до 11. Навчальну тривогу окупаційна влада виправдовує загрозою надзвичайних ситуацій. Офіційних заходів у пам'ять депортованих кримчан в місті не заплановано. Координатор громадянської блокади Криму Лінур Іслямов звернувся до президента України Петра Порошенка. Іслямов в ефірі програми «Уян Халким-Уян» «Вставай, народе, вставай» запропонував присвоїти звання Героя України посмертно Решату Аметову, визнати кримсько-татарський народ корінним народом і зробити все для створення в Криму кримсько-татарської автономії. Я хочу, чтобы
президент нашей страны, гарант Конституции, обратился в этот день с того оперного театра, где будет проходить реквием, обратился и сделал несколько вещей. Это я как Ислямов Ленур вас прошу. Первое. Дайте нашему народу, нашему многострадальному народу крымско-татарскому, звание коренного народа Крыма. Скажите с трибуны, там, где вы будете выступать, рядом вами стоять будет Чубаров Рифат Абдурахманович. Это наш председатель Меджлиса, уважаемейший человек, который политик с большой буквы. Рядом с ним скажите, что Украина сделает все, чтобы крымская татарская автономия была в Крыму. Президент, я требую, даже не прошу, требую героя Украины Ришату Аметову, парню, который первый загибл, который первый отдал свою жизнь за то, чтобы Крым освободить. Завтра, прямо с трибуны, дайте слово председателю Меджлиса нашего народа, что вы дадите голос Украины на полуостров, дадите вещать нашему крымско-татарскому радио, украинскому радио на полуостров, дать глоток свободы с FM-частоты, которая была, это частота 98. Сделайте это в ваших силах. У Херсоні мешканці висадили дерева, оновивши алею пам'яті, створену минулого року. В акції пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу взяли участь і люди похилого віку, і сім'ї з маленькими дітьми. 48 человек в одном вагоне. И вот закрыли, и будь здоров, и поехали. Невозможно в туалет сходить. Все это, боже мой, 18 дней мы ехали туда. Мы не знали куда. Потом уже 18 дней в Узбекистан. Мы станция Джезак, Самаркандская область. Если по дороге там в вагоне кто-то там заболел или умер, брали там река какой-нибудь через мост проезжать, говорит, за руки, за ноги эти военные брали, выбрасывали, говорит, реку. В этом году часть деревьев подсохла, потому что жизнь течет, и здесь очень такой суровый климат, в смысле, что дождей не было, и несколько деревьев высохло. Мы докупили 25 деревьев, и сегодня мы их высаживаем. Пришло тоже достаточно много людей. Это тоже радует, потому что такие моменты, они сближают людей, как и общие беды, и такие, в общем-то, как говорится, и в радости, и в горе. Да? То есть очень показательно. Очень правильно, что именно в Херсоне создан там такой сквер памяти тех, кого депортировали из Крыма, коренных жителей Крыма. Это очень верно, чтобы именно знать и хорошими делами напоминать о том, что чтобы память сохранялась в хороших делах. Это самое важное. Поэтому я и год назад был, и сегодня пришел поучаствовать в этом воскреснике, чтобы убрать сквер. И у меня там дерево, я на протяжении года поливал его регулярно и следил за этим деревом. Мне приятно, что оно растет. Акція солідарності з кримськими татарами пройшла в Нижньому Новгороді. Активісти місцевого осередку опозиційного руху «Солідарність» провели пікет проти репресій кримських татар. Не обійшлося і без сутичок з прихильниками російського світу. Парни, в целом, вот здесь сколько народу прошло за 20 минут, которые оставили, никто вас не поддерживает. Не было еще ни одного человека, который в этой толпе, который стоит напротив вас, сказал бы, что мы с вами. У вас тут 10 человек, очень маленькая кучка, с которой народ не солидарен. А вы себе присвоили право говорить от имени нижегородцев. Напротив прекрасного кинотеатра прекрасная пешеходная улица. Нет, я говорю от имени тех людей, которые здесь были. И сегодня мы здесь собрались для того, чтобы потребовать от российской власти прекратить преследование крымских татар, продемонстрировать нашу солидарность с крымско-татарским народом. Мы не хотим, чтобы сталинские преступления 20 века вновь повторились в нынешней России. И требуем прекратить преследование крымских татар. На українських телеканалах завтра о півдні оголосять хвилину мовчання. За рішенням Нацради з телебачення і радіомовлення України телерадіокомпанії мають як мінімум раз на годину говорити про День пам'яті. Мають припинити покази комедійних фільмів і гумористичних розважальних передач, теле- і радіовікторин. Переможеця Євробачення 2016 Джамала не буде змінювати громадянство. Про це вона заявила сьогодні на прес-конференції.
А її поїздка до Стокгольму обійшлася більше, ніж в 3 мільйони гривень. Детальніше в нашому сюжеті. Джамала не братиме російське громадянство. Так вона відреагувала на пропозицію прем'єр-міністра окупаційної влади Криму Георгія Мурадова змінити українське громадянство на російське. У мене одне громадянство, дякую, мені іншого не потрібно. Її перемозі радіють не лише на материку, а й на півострові. Джамала розповіла, що до будинку її батьків, які живуть в Криму, постійно йдуть люди з привітаннями, а російські пропагандистські телеканали переслідують її батьків. Під нашим домом сплять журналісти каналу «Росія», «Москва-24», «Лайф Ньюз», і вони просто там чекають. І це дійсно так незручно. І вони закривають дом і їдуть до родичів. Вони відмовляються давати коментарі. Вчора президент України присвоїв Джамалі звання народної артистки. До нагороди вона поставилася досить спокійно. Я люблю Майкла Джексона і Вітні Х'юстон без всяких там народних регалій. І мені здається, що музиканти і артисти, вони дійсно мають по-справжньому бути народними. Вони повинні збирати зали, їх музику повинні слухати. А просто ця медаль, ця нагорода, вона дуже приємна, але в мене особисто нічого не змінилось. Завтра, 18 травня, в річницю депортації, Джамала обіцяє бути разом з народом. Я обов'язково завтра буду на Майдані і буду в оперному театрі. Я не знаю, чи буде можливість заспівати, тому що там зараз вирішується питання стосовно звуку. Але то, що я буду там, це 100%. Деякі пов'язують пісню «1944» із політикою, але співачка заявила, політикою не займатиметься. Ельвіна Сідулаєва, Іслам Пінка, Заман, АТР. Режисер фільму «Хайтарма» зніматиме кіно про кримсько-татарську героїню. Фільм Ахтема Сейтаблаєва «Її серце» про кримсько-татарку Сейде Аріфову, яка під час війни двічі врятувала 90 єврейських дітей, почнуть знімати вже у червні цього року. Зйомку планують в Грузії, за своєю природою дуже схожою з Кримом. Роль головної героїні гратиме українка, онука кримського татарина. Прем'єра фільму наступного року. Кінокартина буде українською мовою з кримсько-татарськими і німецькими діалогами. Наша героїня врятувала цих дітей 2 рази. Перший раз від нацистів, видаючи їх за кримських татар. І пройшедши тортури, питки в гестапо, вона не зізналася в тому, що ці діти не є кримськими татарами, а є іудеями. І другий раз, в 44-му році, вона врятувала їх від військ НКВД, від представників НКВД, повернувши їм, якщо можливо так сказати, їх єврейськість, повернувши їм збережної метрики. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск новин з Ельдаром Курцеїтовим о 19:30. Будьте з нами. До побачення.